поліція, Нацгвардія та прикордонники створюють добровольчі батальйони, щоб підсилити ЗСУ. Хто зможе до них приєднатися? Глава Української греко-католицької церкви зустрівся зі студентами та викладачами медуніверситету. Про що говорили? Пред'явити військовий квиток, щоб зареєструватися в центрі зайнятості. Як цього року змінились умови реєстрації безробітних? На Тернопільщині розпочалася національна кампанія «Гвардія наступу». Відсьогодні жителі області можуть вступити у лави добровільних батальйонів, які створили, щоб підсилити наступальні дії української армії та пришвидшити звільнення окупованих територій. Про це на брифінгу розповів начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Зареєструватися добровольцем можна в центрах надання адміністративних послуг. Запрацювало 5 таких центрів надання адміністративних послуг, де по різних районах – це Чортків, Бережане, Кременець, Тернопіль, і де ви можете Тереболі, де ви можете звернутися, зайти і записатись. На вході в ЦНАП чи в самому ЦНАПі створене робоче місце, де сидять консультанти Нацполіції, Нацгвардії, прикордонної служби. Загалом створили 8 добровольчих бригад. З них 6 бригад Нацгвардії, 1 Нацполіції та 1 Держприкордонслужби, розповідає офіцерка з інформації та комунікації Нацгвардії України Надія. Кожен з них працює за різним напрямком. Тобто доброволець, який виявив бажання працювати в даній бригаді, має право, має таку можливість звільняти території Донецька, Луганська та Криму. У Тернополі до лав добровольців можна записатися в ЦНАПі на вулиці Князя Острозького. Сьогодні документи тут приймає інспекторка сектору кадрового забезпечення Нацполіції Тернопільщини Ірина Кувшінова. Каже, вступати до батальйонів можуть не лише жителі області, а й переселенці, як жінки, так і чоловіки. Вік кандидатів від 18 до 60 років. Ми заповнюємо анкету, надаємо пакет документів, які потрібно зібрати, там нічого важкого немає. Тобто в пакет документів входиться паспорт, ідентифікаційний, дипломи про освіту. Заповнюйте анкетку, збирайте пакет документів, які потрібно, проходите ВЛК, тобто військово-лікарську комісію, проходите тести психологічні, здаєте ФІЗО, тобто фізична підготовка. Зареєструватися можна й онлайн, каже Ірина Кувшінова. Для цього потрібно перейти за QR-кодом з брошури про національну кампанію «Гвардія наступу» або ж зайти на сайт. У поліцейську бригаду «Лють» наразі записалися 60 працівників і більше 250 цивільних, каже начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Він розповів, скільки платитимуть у цьому підрозділі. Бригаді «Лють» це буде заробітна плата 25 тисяч гривень плюс 30 тисяч гривень допомога, якщо тренуються, готуються до несення служби. В бойових умовах буде заробітна плата така, як військовослужбовцях. Тобто при участі в бойових діях відповідно 100+. Перед відправкою на передову добровольці проходитимуть навчання до 3 місяців, каже Олександр Богомол. З інформацією про вступ до бригад ознайомлюється тернополянин Ігор Задорожній. Стільки бригад є, з чого вибрати, є з ким де воювати. Це не то, що одна-дві бригади, хочу там, а там не хочу. Тут є великий вибір. І що це варто всього? Мені 65 років, я би задоволений пішов, би мене взяли. Також брошуру з інформацією про створення добровільних батальйонів взяла тернополянка Наталія Бончук. Воєнний час не потрібно примусово всіх під один гнати на війну, тому що все-таки людина має зробити свій вибір, і це прекрасна можливість прийти і вибрати собі те, що ти хочеш. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. На зустріч із главою Української греко-католицької церкви прийшли викладачі, студенти медичного університету та тернополяни. Викладачка Олександра Олещук каже, хоче запитати Святослава Шевчука про роботу капеланів під час війни. Як в такий час військові капелани можуть, як вони справляються з тими всіма душевними болями і з тою всією душевною травмою, якою вражає та війна? Запитання до голови УГКЦ підготували тернополянки Оксана Фармега та Наталія Бурсук. Коли втратила брата троюрідного, і було питання, чому гинуть найкращі, а наші вороги так собі просто вільно живуть і далі творять ті злочини, які ми бачимо кожного дня. Мене, як і усіх, турбує те питання, чому ось така є ситуація в нас на Україні, чому дійсно, чому ворог нас нападає, чому вбиває людей. Навіть та сама війна, чому нападає на мирних людей, на мирних дітей вбиває. Нехай святиться.
Ярослав Шевчук відповідав на запитання студентів, які вони попередньо написали ведучим. Блаженніший Святославе, зараз у війні бере багато участь багато українців, які вимушені вбивати. Які особливості духовного супроводу наших воїнів? На жаль, серед війни для того, щоб рятувати одне життя, ми змушені забирати інше життя. Не тому, що ми хочемо когось вбивати, а тому, що ми змушені тільки в такий спосіб захищати свій народ і свою батьківщину. Чи касує війна Божу заповідь «не убий»? Ні. Бо кожен з наших воїнів, він знаєте, глибоко в своїй душі відчуває десь провину за те. Глава Української греко-католицької церкви також розповів про плани об'єднатися з Українською православною церквою. Ми є ті, які вважаємо своєю місією, це місія східних католицьких церков, працювати над єдністю між християнами. Бачите, це не є така дуже легка і проста справа, тому що єдність між християнами – це є дорога зцілення ран минулого. Є рани історичні, рани богословські і багато інших. Ось. І ми хочемо їх спільно зціляти. Це є дорога зцілення, але думаю, що вона не буде вічною. Працівники медуніверситету подарували Святославу його портрет на фоні Почаївської лаври. Я натяк зрозумів. Ця лавра – це є велика загальнодержавна народна святиня. І очевидно, що з цим монастирем, з цією чудотворною іконою пов'язана історія нашої церкви. Зокрема, нашої церкви у тодішній Російській імперії. І очевидно, що це є такий символ, який, думаємо, має працювати на Україну. І очевидно, що ми би дуже хотіли мати можливість там молитися. Ми знаємо, що Україна переможе. Коли сказав, я вірю в перемогу, а тепер я вже знаю, що вона буде. Бо я бачив, як в перших днях війни наші хлопці з силою внутрішньою захищали навіть наш Патріарший собор. А в очах тих російських десантників, які вони брали в полон біля собору, був панічний страх. Господня на вас, того благодатію і чоловіколюб'я, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос зростається. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. В обласному центрі зайнятості змінились умови реєстрації безробітних. Відтепер чоловіки повинні пред'являти військовий квиток, каже заступниця начальника управління обласного центру зайнятості Валентина Нікуліна. До раніше діючих документів, які зобов'язані представити особа, зобов'язана, яка реєструється, це паспорт, документ про освіту, ідентифікаційний код, документ про останнє місце роботи або трудову книжку, то на сьогодні для чоловіків ще обов'язковим є військовий квиток з відміткою про постановку на військовий облік. Змінилася також тривалість виплати допомоги безробітним, її розмір, тривалість пошуку роботи за фахом. В період військового стану допомога по безробіттю не може перевищувати 90 днів. І максимальний розмір допомоги по безробіттю – це розмір мінімальної заробітної плати, встановлений на початок календарного року. Також значні зміни є щодо підходящої роботи, яка підшуковується особі, яка перебуває на облік. Так, підходящою роботою, відповідно до стажу, відповідно до освіти, до попередньої заробітної плати, для безробітного є тільки перші 30 днів. В подальшому підходяща робота – це є робота будь-яка, яка є на сьогодні на ринку праці. Одна із тих, хто звернувся до обласного центру зайнятості в пошуку роботи – тернополянка Галина Паляниця. Вона медик. Є багато вакансій, але хочу знайти таке, яке мені подобається і по заробітній платі, і таке, яке мені підходить. Із безробітними працює Людмила Коваль. От розуміємо зараз, що ми в такий нескладний час живемо і працюємо, і тому звільнення з роботи веде до того, що людина звертається до нас в першу чергу у пошуках роботи і, зокрема, також для отримання інших послуг, це є і допомога по безробіттю.
В обласному центрі зайнятості зареєстровано понад 3 тисячі безробітних, із них більше 500 переселенців, повідомила Валентина Нікуліна. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільщина отримала допомогу від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. 100 обігрівачів та 50 бойлерів для шкіл. Розподілили їх відповідно до потреби, каже начальниця обласного управління освіти і науки обласної військової адміністрації Ольга Хома. Сьогодні дану допомогу отримали ряд громад для своїх закладів загальносередньої освіти, а також заклади професійної освіти та заклади інституційного догляду та виховання дітей. Хочу зазначити, що дані бойлери чи обігрівачі є дозволені у закладах загальної середньої освіти, тому будь-який заклад їх може використовувати. Одна зі шкіл, яка отримала новий бойлер – Тернопільська початкова школа «Ерудит». Її директорка Оксана Палига каже, наразі в закладі є бойлер для миття рук, а отриманий сьогодні планують використовувати у їдальні. Ми отримали сьогодні бойлер. Ми дуже вдячні за допомогу. В наш час будь-яка допомога корисна для школи. Завдяки цій допомозі дітки будуть мати теплу воду в школі. І зможемо мити посуд, і приготування їжі буде простішим. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Спецпогашення конверта із нобелівськими лауреатами відбулося у Тернопільській міській центральній бібліотеці. Конверти випустили до 25-річчя тернопільських нобелівських читань. На них зображено лауреатів Нобелівської премії миру 2022 року – українки Олександри Матвійчук та білоруса Олеся Біляцького. Раз, два, три. Під час заходу показали фільм режисера Сергія Лисенка «Євромайдан СОС». Стрічка вийшла у 2016 році. Вона була знята за участю української правозахисниці, першої в історії України, нобелівської лауреатки Олександри Матвійчук. Її тези, які стосуються трибуналу над Путіним, міжнародного, тези реформування ООН, тези те, що громадяни можуть і мають впливати на уряди різні, міжнародні і власні національні. Ну і, власне, ну, як на мене, феномен. Андрій Медведєв – білоруський журналіст, співробітник правозахисної організації «Весна». Цю організацію заснував білоруський нобелівський лауреат Олесь Біляцький, який від липня 2021 року є політв'язним. Андрій тимчасово проживає в Україні. Він розповідає, з початком повномасштабної війни в Україні у Білорусі відбувалися протести. Наразі в нас проходить декілька судів над так званими рейковими партизанами, які заважали, шкодили залізницю, заважали пересуванню російських військ. Крім того, білоруси зараз активно, які знаходяться в Україні, вони створили декілька збройних формувань, які воюють в лавах Збройних сил України. Ми і беремо цю участь в змаганні України, тому що ми знаємо, що якщо буде вільна Україна, то це буде для нас шанс отримати вільну Білорусь. Погасили також українську марку із зображенням історичного білоруського герба «Погоня». Герб потрапив під заборону влади і його вважають символом національної боротьби, розповів Володимир Ханас. Серед запрошених на захід – учні 10 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Для них це урок громадянської освіти, розповідає вчителька Вікторія Сватенко. Важлива інформація, тому що на уроках не завжди таке почуєш, а от живі люди, досвід, фільм, дітям, думаю, було дуже цікаво. Я завжди хотіла бути активним громадським діячем і завжди хочу просто боротися за правду. І такі зустрічі дають змогу насправді зрозуміти, чого саме ти прагнеш і в який бік потрібно тобі рухатись далі. Конверти та марки розішлють у різні регіони України, а також у Польщу, Грузію та Литву, розповів Володимир Ханас. Лілія Лобру, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному, Тернопіль. Задушити мене. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.